Чим зацікавити дітей? Чотиритижневий карантин у навчальних закладах та дитячих садках заскочив працюючих батьків зненацька. Як організувати свій час на дозвіллі з дітьми та що з цього приводу радять психологи, дізнавались наші журналісти. Давай побудуємо високу хатку, давай! Дистанційне навчання, додаткове, ігри, готування та прибирання. Сумувати на карантині у батьків тепер просто немає часу. Втім, до цього дехто ставиться із гумором. Це стало цікавою ідеєю для багатьох користувачів соціальних мереж. Знімають життєві відео. Ось воно, це справжнє сімейне життя під час карантину. Антончик, синочку, вставай. Вставай, синок, ми проспали. Тебе за 10 хвилин дистанційне починається. Давай, бо Ярко вже в сорочці стоїть, він вже готовий до навчання. Антоній, вставай, синок, вставай. Синочку, за 5 хвилин уроки починається. Синок, вставай, будь ласка. Прокидаємося ми о 7:30. По можливості стараємося зробити зарядку. Далі я швиденько біжу готувати сніданок. У мене двоє діток, меншому рік, старшому 10 років. У них велика різниця, тому потреби у них також зовсім різні. Надіємося, що карантин в швидшому часі, в найближчому часі закінчиться, і ми зможемо насолоджуватися весною, літом. А ось у селі дітворі вільного простору вистачає. Більшість свого часу проводять на свіжому повітрі, грають у футбол, але не забувають і про навчання. Ось так у нас проходить карантин. Трошки вдома, трошки на подвір'ячку. Благо, що маємо велике подвір'я, є де побігати. Тяжко людям, напевно, в квартирі. Психологи ж радять, під час карантину до дітей потрібно ставитись із особливим розумінням. Для дітей шкільного віку рекомендують, хай вони самостійно сформують свій режим. Разом скласти план дня і обов'язків, розписати їх з дітьми на окремому аркуші. Я би рекомендувала, особливо коли це є дітки вже навіть від першого класу, а особливо ще старші, разом з батьками зробити таку сімейну раду і провести такий як тайм-менеджмент. Тобто найперше вислухати кожного члена родини, визначитися, які права і обов'язки. А найважливіше, переконують фахівці, постаратись обмежити час із гаджетами. Приділяти їм не більше 45 хвилин на день, а от гуляти на свіжому повітрі можна, щоправда, уникаючи людних місць. Анастасія Ярмоловська, час новин, 5-й канал Львів.